Затор на всю країну. Майже скрізь в Україні дороги завалило снігом, а подекуди ще й встелило ожеледицею. Коли стихія відступить? Незваний гість. На Закарпатті різкий спалах коронавірусу. Лікарні переповнені чи обґрунтовані підозри медиків про появу британського штаму? Операція «Вакцинація». Україна починає щепити проти ковіду. Де і як імунізуватимуть та й на яких підставах президент отримає укол одним із перших? На межі Великобританія б'є рекорди смертності від ковіду. Бюро ритуальних послуг у цейтноті. Скільки доводиться чекати похорону? Протистояння на піску. Жителі харківського села виступають проти легального кар'єру. Чому і хто палить машини активістів? Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Мутований британський штам коронавірусу вже в Україні. Принаймні, у цьому впевнені медики Рахівського району на Закарпатті. Кажуть, лише так можна пояснити велику кількість хворих у місцевих лікарнях. Пацієнти лежать навіть у коридорах цілими сім'ями і кожен п'ятий із важким перебігом. Тож інфікованих відправляють у сусідні райони. Всі подробиці дізналася Мар'яна Мартин. Андріана – лікар-інтерн у Рахівській райлікарні. Уже другий місяць дівчина працює в ковідному відділенні. Розповідає, тут доволі складно. Хворі у тяжкому стані і фізичному, і психологічному. Дуже багато хворих, місця всі зайняті. Зразу, коли виписуються хворі, на місце вже є претенденти. Багато хворих і важких, і середньої важкості. Щоб зайти у ковідне відділення, одягається щонайменше 20 хвилин. Одноразова шапка, обов'язково дві пари рукавиць, бахіли зараз я вдіну, і спорядження кожного лікаря, фонендоскоп, тонометр. Все, можемо йти до хворих. У Рахівському районі вже другий тиждень зростає кількість хворих на ковід. У райлікарні 60% місць призначені для коронавірусних пацієнтів. Та цього не вистачає. Минулого тижня хворих розміщували навіть у коридорах, розповідає лікар. Розгорнуто 115 ліжок. За останні два тижні у нас дуже критична ситуація. Близько 130-140 хворих лікується одночасно, щоденно. За останній період ситуація ускладнилася тим, що поступає дуже багато важких хворих, критичних. Зараз в коридорах немає нікого. Стараємося розвантажити. Нині хворих розподіляють по лікарнях інших районів області, а госпіталізують пацієнтів щодня. Адже чи не кожен п'ятий має ускладнення. Медики навіть підозрюють, що на Рахівщині лютує мутований так званий британський штамп коронавірусу. З одного боку, ми бачимо, що це дали наслідки святкування ці новорічні і так далі. Друге, ми не можемо це з впевненістю говорити, але у нас є підозри, що це може мутований вірус, який не підтверджений, звичайно, тому що ця контагіозність дуже велика, сприємчивість до зараження, говорить про те, що це вірус, можливо, мутований. Районні чиновники інтенсивну захворюваність пов'язують із новорічно-різдвяними святами, а також напливом туристів. Тож вдалися до жорсткіших карантинних заходів. Цим значним ростом захворюваності запровадили трошки більш жорсткі карантинні у нас вимоги в Рахівському районі. Ми прийняли рішення про закриття шкіл, всіх шкіл на два тижні. Ще один фактор поширення недуги – уперте нехтування громадянами засобів захисту, носіння масок та дотримання дистанції. Медсестра Мар'яна перехворіла на ковід і знає, що таке задуха, біль у всьому тілі. Стан був середнього ступеню важкості, була задишка. Люди добрі, треба вірити. Вірити треба, тому що він є, і він прогресує, він... Не знаю, ще доцільно ми його, як усі медики, не вивчили. Ми не знаємо, як він це може повести. Один і той же вірус діє на людину по-різному, звичайно, але берегтися треба однозначно. Загалом на Закарпатті в лікарнях заповнено більше як 50% місць для лікування ковіду та ускладнень від нього. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.
А у Мінохорони здоров'я натомість звітують про загальне зменшення кількості заражень. Утім, це характерна ситуація після вихідних. Із понад 30 тисяч тестів лише трохи більше, ніж 2 тисячі позитивні. В антилідерах впевнено тримається Прикарпаття, далі Житомирська та Дніпропетровська області. Столиця лише 10-та у цьому списку. У профільному міністерстві сподіваються на покращення статистики після імунізації. Кажуть, вже домовилися про перші 12 мільйонів доз вакцини. Мова йде про постачання вакцин, які були розроблені виробником AstraZeneca разом із Оксфордським університетом, а також вакцина, яка була розроблена американською компанією Novavax. Постачання цих вакцин розпочнеться в Україну, починаючи із лютого місяця цього року. Уряд України офіційно отримав підтвердження від Європейського інвестиційного банку щодо виділення коштів у сумі 50 мільйонів євро, які будуть спрямовані на закупівлю вакцин. Кого, де і як вакцинуватимуть та хто отримає щеплення у прямому ефірі, розказали сьогодні на тематичному форумі у столиці «Україна-30». Це перша із 30 щотижневих зібрань у форматі діалогу влади із суспільством. Ідеї експертів, медиків та чиновників зібрала Ксенія Барвіненко. На цю новину українці чекали майже півроку. Чи не щотижня урядовці і чиновники сипали обіцянками. І нарешті заповітний перший мільйон доз вакцин проти коронавірусу Україна отримає вже цього місяця. Пріоритетів боротьби з коронавірусом. Перше – це вакцинація. Ми домовились про поставку в Україну вакцин від компанії Pfizer, Sinovac, AstraZeneca та Novavax. Перший етап вакцинації почнеться вже цього місяця. Вакцину отримують наші медики, військові та нацгвардійці. Сироватка надійде в рамках програми COVAX. Це допомога від Європейського Союзу. Спочатку пандемії Європейський Союз підтримував український народ. Спочатку ми надсилали маски, апарати для вентиляції, а також переказали 200 мільйонів євро на підтримку вашого бізнесу під час локдауну. Потім ми створили глобальну ініціативу COVAX. Завдяки COVAX лікарі і медперсонал України одержать перші вакцини вже цього місяця. Ще мільйони доз вакцини надійдуть до України до літа. На додачу до COVAX я попросила інших членів ЄС пожертвувати частину їхніх вакцин Україні. Україна була однією з перших країн, котра розробила план готовності та відповіді на пандемію. І ми намагалися підтримувати Україну в рамках усіх зусиль. І Україна є однією з тих країн, які будуть включені в першу хвилю розгортання ініціативи COVAX. Та лише COVAX-ом поставки сироватки не обмежаться. Ми очікуємо до кінця цього місяця поставки AstraZeneca, яку ми отримаємо від 2,2 мільйонів до 3,7 мільйонів доз до кінця другого кварталу. Додатково ми ще отримаємо ще 4 мільйони, щоб в сумі вийшло 8 мільйонів доз вакцини. Паралельно ми чекаємо на підтвердження ще 8 мільйонів доз вакцини в рамках механізму COVAX. Паралельно з цим в лютому місяці очікується і вакцина закуплення за кошти державного бюджету. І це дозволить нам отримати велику кількість вакцини і розпочинати декілька етапів, які зазначені в дорожній карті, паралельно. Процес щеплення відбуватиметься в кілька етапів. Розпочнуть із медиків, які лікують інфікованих на ковід. В уряді планують організувати 500 мобільних бригад і понад 4 тисячі пунктів вакцинації. Отож, зможуть робити 5 мільйонів щеплень на місяць. Але таку широкомасштабну імунізацію розпочнуть не одразу. Знадобиться на це кілька місяців. Треба підготувати не лише медиків, а й самих українців. Адже довіра до вакцини невисока. І чому хтось не хоче вакцинуватися? Саме це нас більше турбує, тому що приклад Європи показує, що є питання великі, і влада працює саме над тим, щоб люди вакцинувалися. Ми готуємо зараз разом із МОЗом цілу інформаційну кампанію щодо вакцинації. Як тільки приїде перша партія, за декілька днів до цього почнеться інформаційна кампанія і почнемо працювати. І схоже, амбасадором інформаційної кампанії стане президент. Він хоче вакцинуватися в прямому ефірі, щоб довести, вакцина безпечна, а ще спонукати інших. А у МОЗ хочуть, аби в перших рядах на вакцинацію були й знаменитості.
Найперше наше спільне завдання – пояснити кожному українцю, що вакцинація буде відбуватися виключно безпечною вакциною. І тут важливо продемонструвати солідарність та особистий приклад. Я сподіваюся, що відомі люди, яким довіряє суспільство, приєднаються до цього важливого процесу. Будемо боротися з фейками та маніпуляціями власним прикладом. Паралельно з цим уряд створить онлайн-платформу. В ній буде інформація про вакцину і електронна черга на щеплення. Записатися також можна буде в сімейного лікаря або через гарячу лінію. Утім, коли в Україні буде необхідна кількість доз для масового щеплення, а це в рази більше від заявленого зараз, наразі не уточнюють. Але в планах президента імунізувати половину населення України вже до кінця року. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Ну, якщо в першій частині форуму говорили здебільшого про кількість вакцини, то у другій, у форматі інтерв'ю з президентом, йшлося і про її якість. І ось що Володимир Зеленський відповів. Щодо якості цих вакцин, да. Як ви гарантуєте цю якість? Ну, наші вчені, мені здається, що найкраще. Будуть її перевіряти тут? Вони будуть перевіряти тут. Ми, до речі, ми мали приклади цих вакцин. Наші лікарі і спілкувались, і бачили це вакцинування. І тому дійсно вважають, що ті вакцини, з приводу яких ми заключаємо договори, вважається, що вони найякісніші сьогодні в світі. Але гарантію якості буде висновок наших вчених, українських. Ну, це гарантія. Є світові висновки, але ми отримуємо найкраще. Я вважаю, що Pfizer, AstraZeneca, про Moderna мені рано казати, нам рано казати, тому що всі хвалять, але ми не маємо ще такої кількості випадків, коли люди вакцинувалися Moderna, щоб бачити позитивний результат. Я вважаю, що ці три прекрасні вакцини. Четверта вакцина, з приводу першого мільйона, ми також домовилися з китайськими партнерами, вакцина Sinovac. Вона, ну, ми бачимо результат по Туреччині. Туреччина саме вакцинується Sinovac. Я вважаю, також вона якісна. А от у Європі активно обговорюють якість російської та китайської вакцини. Австрійський канцлер Себастьян Курц заявив, що готовий вакцинуватися російським спутником і хоче налагодити його виробництво в Австрії поряд із китайським препаратом. Не заперечує можливості використання цих сироваток у ЄС і німецька канцлерка. Більше розкаже Олена Абрамович. Обережно, це може бути не просто вакцина. Так у виданні політико відгукнулась про російський спутник прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте. Навряд чи наміри Росії щирі, попередила політикиня. На жаль, спутник наповнений багатошаровою пропагандою і навіть неприхованими амбіціями розділити країни ЄС та їхніх партнерів на півдні та сході. Проте тепер такі думки в ЄС радше виняток, бо ще минулого тижня про відкритість до російського препарату заявила німецька канцлерка Ангела Меркель. У Євросоюзі вітають усі вакцини, сказала вона. А верховний представник ЄС із питань зовнішньої політики Жозеп Борель під час візиту в Москву у п'ятницю запевнив, Брюссель з нетерпінням чекає затвердження спутника. Я сподіваюся, що Європейське медичне агентство зможе сертифікувати ефективність препарату, щоб його могли використовувати і в ЄС. Це було б доброю новиною, тому що ми зіткнулися з браком вакцин. А австрійський канцлер Себастьян Курц взагалі звинуватив Європейське медичне агентство у зволіканні і схваленням сироваток. Мовляв, працює воно бюрократично і повільно. І щойно російський спутник затвердять, Курц готовий зробити щеплення. Крім того, шукає шляхи налагодження виробництва російської, а також китайської вакцин в Австрії. Австрія обов'язково спробує надати виробничі потужності відповідних вітчизняних компаній для виробництва російських або китайських препаратів, так само, як для виробників з інших країн. Йдеться про те, щоб отримати якомога більше безпечної вакцини, якомога швидше, незалежно від того, хто її розробив. І це не єдина країна в ЄС, де хочуть виробляти спутник. Про схожі домовленості оголосила й Сербія. Ми з президентом Путіним домовилися розпочати всю цю складну процедуру. На сьогодні в нас немає для цього можливостей, але ми їх створимо. У нас будуть необхідні потужності.
І доки Австрія, Сербія та інші країни ЄС чекають, коли Європейське медичне агентство затвердить російську вакцину, Угорщина вже її завезла. Будапешт скористався екстреною процедурою, яка дозволяє ухвалювати термінові рішення, не чекаючи решти блоку. Проблеми з постачанням сироваток від Pfizer, AstraZeneca та Moderna, які затверджені у ЄС, підігрівають інтерес до російської та китайської вакцин. Сюрпризом останніх днів стала новина про малу ефективність AstraZeneca щодо південноафриканського штаму. І тепер ряд країн думають, чим би її замінити. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Індер». Понад 112 тисяч смертей у Великій Британії, найбільший серед європейських країн показник смертності на у перерахунку на 100 тисяч населення. У посиленому режимі працюють лікарні, центри вакцинації. Проте є ще одна сфера, яка через ковід працює понад нормово – це похоронні бюро. Про роботу одного із них далі. Матті Уден – власник сімейного бізнесу, що надає послуги з поховання. Середину січня він згадує, як страшний сон. Каже, телефони буквально розривалися. Стільки було замовлень організувати похорони. У 20-х числах січня кількість смертей від ковіду у Великій Британії сягнула шестизначної цифри. Було враження, ніби раптом зірвали вентиль. Роботи стало дуже-дуже багато. Це були смерті від ковіду, телефон дзвонив невпинно. Сімейний бізнес Удена заснували його предки ще у вікторіанську епоху, коли в Лондоні регулярно спалахували епідемії холери або чуми. Зазвичай у зимовий період його фірма проводила близько 10 поховань на день. А тепер, у часи нової пандемії, по 15-16. І ще десятки тіл померлих чекають на свою чергу в моргах лікарень і будинків для літніх. Людей помирає більше, ніж відповідні служби встигають провести кремацію чи поховання. Ми дуже виснажені. Напередодні дружина мені сказала, щоб я розслабився, взяв час на відпочинок. Але його ні звідки взяти. Часу немає. Водночас я пишаюсь усіма, хто працює в похоронній сфері. Хоча це табойована тема, і про таке не годиться говорити. Але ми також на передовій боротьбі з пандемією. Ритуальні служби Британії торік влаштували на 90 тисяч більше поховань, ніж у допандемічний період. Померлих привозять і вдень, і вночі. Метью пригадує, що в першу хвилю епідемії родичі чекали по півтора тижня на поховання. Тепер понад місяць. Побільшало замовлень і на подвійні поховання, коли, наприклад, чоловік і дружина померли від ковіду приблизно в один і той самий час. Колись такі церемонії замовляли до 9 разів на рік. Тепер це щомісячна статистика лише для одного бюро. У першу хвилю пандемії ніхто не очікував, що померлих буде аж стільки. Ми багато чого не знали. Родичам забороняли прощатися з рідними, інфікованих ховали в закритих трунах. Але тепер я з власного гіркого досвіду знаю, як важливо востаннє подивитися на близьку людину, щоб пережити горе втрати. Чому саме в Британії, єдиній із європейських країн, така висока смертність, фахівці ще мають розібратися. Від початку січня країна на жорсткому карантині, проте статистика поки що не вблаганна. Понад 20 тисяч заражень на добу. Більше ніж півтисячі людей не вдається подолати наслідки ковіду. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер». Один суцільний затор. Україна сьогодні у буквальному сенсі зупинилася. Дороги стали непроїзними одразу по всій країні. Все це через негоду. Північ, центр, захід завалило снігом, а південь залило дощами та ще й підморозило. Не краще на Закарпатті, там сильні зливи. Синоптики прогнозують паводки, підтоплення. Більше про розгули стихій та їхні наслідки розкажуть мої колеги. Львівська область. У заторах десятки вантажівок та легковиків. Снігоприбиральна техніка працює безупинно. Від Тухольки до Жупан сплошний лід. Як мають рухатися машини, маршрутки, як мають хворі люди добиратися до лікарні. Не розчищені дороги і у самому Львові. Мав заїхати на сервіс, заїзду нема, бо дорога отака в снігу. То є знущання над водіями, над людьми, над тими автобусами. Три круги, мене круг, година, три круги. Ну я ні одної машини не бачу. Я 15 хвилин піднімаюся наверх. А я маю вискакувати за 2 хвилини. 15 хвилин і то все стоїть. Розумію, одна каша. Скаржаться львів'яни і на засніжені тротуари. То просто жах. Та нічого не розчищено, ну що ж розчищено? Між будинками взагалі неможливо пройти. Двірники ж кажуть, бракує як спецтехніки, так і піскосуміші. Найкрахтор не від горними руками. Ми руками, ми мучимося від ранньої, від 5-ї години. А відгортаємо лопатами і посипаємо за свої гроші, стіль купуємо.
Через негоду затримуються і рейси в міжнародному львівському аеропорту. У сусідній Івано-Франківській області врятувальників роботи не менше. Зі снігової пастки витягали і легковики, і навіть автобуси. В одному з них було більше як 20 дітей. Вони їхали на екскурсію. Також швидкі медичні допомоги, які їхали до хворих. Їм всім було оперативно надано допомогу. Дорога була засніжена, їх просто занесло. Найгірша ситуація на перевалах. Там намело понад пів метра снігу. Тож рятувальники розгорнули мобільні пункти обігріву. Цілодобово чергують бригади та спецтехніка. Центральні траси Прикарпаття проїзні та розчищені. Гірша ситуація у містах. На дорогах – суцільне місиво, під яким крига. Каша, просто не прибирають сніг. Якщо чуть-чуть можна більша скорість, і може машину кинути в сторону, в другу машину, в людину. Синоптики прогнозують, цієї ночі ситуація погіршиться. Очікується знову сніг з переходом у дощ, налипання мокрого снігу, ожеледиця. В горах ще спостерігається третій ступень лавинної небезпеки. Свої рекомендації дають і поліцейські з сусідньої Тернопільської області. Там вже другу добу шляховики долають наслідки негоди. Закликаємо водіїв брати з собою обов'язково в дорогу лопату, брати ковдру в разі виникнення необхідної ситуації, щоб зігрітися. Бажано заправляти повний бак пального, мати з собою мобільний телефон, також зарядку, щоб в разі необхідності викликати підмогу. Складна ситуація і на Рівненщині. Сніжить безперервно уже майже добу. Через сильний мороз сіль не розтоплює льоду. Умить усе перетворюється на ожеледицю. Подекуди утворюються перемети. Аварії по всій області. Водіїв закликають не виїжджати на траси. Зараз поліція зводить великогабаритні вантажівки на місця відстою, які забезпечені, почищені. І це рішення, власне, обумовлено якраз міркуваннями безпеки. Знеструмлено близько 10 сіл. Дороги між населеними пунктами майже не проїздні. У деяких школах навчання припинили. Прийнято рішення 51 шкільний автобус не випускати на маршрути. 39 пунктів обігріву ДСНС розвернули по області. Також є мобільні пункти обігріву, які будуть там, де скупчення автомобілів. Засипає і Рівне. Дороги слизькі, машини ледве повзуть. Комунальники не встигають розчищати тротуари, просять допомоги в містян. Потерпає від негоди і Південь. На Одещині вночі сніжило, потім дощило, далі ударив мороз. Тож у регіоні тотальна ожеледиця. Комунальники, звісно, посипали дороги піщано-соляною сумішю, але пересуватися все одно вкрай складно. Протягом дня через слизькі траси лише в Одесі сталося 34 ДТП. Це вдвічі більше звичайного. Рятувальники просять громадян по можливості залишатися вдома. Завтра така ж ситуація буде, більш змін передбачається. 10 лютого ситуація пом'якшує, опадів не буде. Потерпає від ожеледиці і Миколаївщина. Ранковий дощ та мороз перетворили дороги і тротуари на ковзанку. Приблизно 30 ДТП вже оформлені. І ще стільки ж очікують своєї черги на прибуття патрульних та оформлення дорожньо-транспортної пригоди. Більшість ДТП без потерпілих саме через погодні умови. Травмпункт переповнений. Бути готовими до падіння. Це напівсогнуті ніжні кінцівки в коленних суглобах, це рівновага і готовність впасти так, щоб отримати найменш пошкоджень. Покращення погодних умов синоптики не обіцяють. Снігопади та морози протримаються ще декілька днів. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал Інтер. Столичні аеропорти, попри складні погодні умови, працюють у штатному режимі, хоча пасажирів попереджають про можливу затримку рейсів. Та загалом у Києві теж суцільні затори та численні ДТП. Все бачив Тарас Пилипець. Сніг пішов, Київ зупинився. Майже всі вулиці міста в заторах. А на тих проміжках дороги, де це й так звичне явище, рух буквально заблокований. Комунальники розчищають сніг від самого ранку, але він сипле швидше, ніж його встигають прибирати. По всьому місту фіксують численні ДТП. Бригади комунальників розчищають зупинки громадського транспорту, тротуари, підземні та наземні переходи. Сіллю вона ж не бере, треба розчистити, а тоді сіллю посипати. Є в нас все. Щоб не ускладнювати рух транспорту, до Києва тимчасово не пускають фури. У передмісті утворилася довжелезна черга з вантажівок. На вулиці Олени Теліги, де через крутий підйом є проблемні ділянки, чергують надзвичайники. Самі під'їжджаємо, бачимо, це більше трапляється з великогабаритним транспортом, фурами. Вони не можуть під своїм
та ножем піднятися наверх. Також в деяких ще й лиса резина. Міська влада закликає водіїв пересісти на громадський транспорт. Біля метро з'являються стихійні автопарковки. Автівка є, стоїть на станції метро, тому що залишив на крайній станції, далі на метро. Тому що немає смислу їхати по центру міста. Ускладнено рух її маршруток. От я працюю і цілий день їжджу, в принципі, по місту. Для мене це не радість, бо затримки великі через пробки і через те, що довго чекати транспорт. І хоч у мерії звітують, що на дорогах столиці працює майже 350 одиниць спецтехніки, водії нарікають, проїхати складно. Почти не вбирають. Їздять, але, як бачите, проїхати дуже тяжело. Скользко. Посипають, не посипають, а дорога все одно скользка. Рятувальники нагадують, на період негоди в Києві працюють понад 30 пунктів обігріву. За прогнозами синоптиків, сніжитиме в столиці до вечора. Вночі очікують до мінус 14 мороза та ожеледицю. Тарас Пилипець, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». У пунктах обігріву по всій країні вже ховалися від морозів майже 500 людей. І це лише за минулу добу. Про це звітують у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Повідомляють, що стаціонарні та мобільні центри запрацювали у кожній області. Наразі таких пунктів близько 5000. Але кількість ще не остаточна. Найближчими днями синоптики прогнозують сильніші заморозки. Тож ДСНС спільно з очільниками міст мають розгорнути нові центри, де можна буде погрітися. Окрім надзвичайників, гаряча пора зараз і у медиків. Черкаські травмпункти, приміром, працюють у режимі нон-стоп. Щодня десятки пацієнтів, адже у місті морози вдарили одразу після того, як сніг почав танути. Як наслідок, замість тротуарів – суцільні ковзанки, яким комунальники не можуть дати ради. Чому, дізнавався Станіслав Кухарчук. Пані Віра від шостої ранку не випускає мітли з рук. В Черкасах знову засніжило. Перед музичною школою, де вона працює, завжди людно. Тому тротуар має бути добре розчищений. Радіє, що ще минулого тижня встигла кригу на асфальті відбити. Ми посипали сіллю, а потім відбивала кіркою це все, що примерзло було. Ну це так треба. Сказали, що півтора метра дорожки повинні бути ідеально чисті для проходу, щоб людям добре ходити. Та такі ідеально чисті тротуари для цьогорічних Черкас радше виняток з правил. Навіть у центрі міста вони більше нагадують екстремальну ковзанку, аніж пішохідну зону. Після відлиги неприбраний сніг замерз і утворилась суцільна крижана кірка. Ох, і тротуари. Йду, і вся мокра вже. Слизько, льод під низом, а тут сніг. І скобзаюся, під'їжджаю. До роботи Ярослав сьогодні так і не дійшов. З подвійним переломом його привезли до травмпункту Черкаської міської лікарні швидкої допомоги. Чоловік розповідає, йшов обережно, але не втримався на переметі. Мало зчистить, це після машини, це великі колії залишаються. Особливо у дворах, що там бабушка його, як його зможе почистити? Тільки комунальники треба, щоб ще допомагали. Нині приймальне відділення лікарні нагадує конвеєр. З появою ожеледиці пацієнтів тут побільшало майже вдвічі. Приймають до 70 людей щодня. І травми, каже черговий лікар, у всіх однакові. Переломи в типових місцях, зазвичай при падіннях з висоти свого зросту. Переломи променевих кісток в типовому місці, перелом плеча, хірургічної шийки, перелом щиколоток. Такі травми превалюють. Та попри це прибирати пішохідні зони не квапляться. У мерії пояснюють, вони справді в неналежному стані. Але за їхньою чистотою мають стежити не тільки комунальники, а й власники прибудинкових територій або балансоутримувачі. Та пішохідна доріжка під міською радою теж перетворилась на ковзанку. Не може місто забезпечити прибирання тротуарів, навіть в зв'язку з тим, що кожен тротуар, як правило, особливо в центральній частині. Тобто тротуари не призначені для прибирання техніки в більшій частині. Контролювати чистоту тротуарів і прибудинкових територій мала б муніципальна інспекція. Та на наш запит, як здійснюється цей контроль і чи здійснюється взагалі, протягом дня відповіді так і не дали. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.
І мало не стала жертвою негоди жінка, яка вигулювала собаку у Кропивницькому. Поривом вітру їй на голову скинуло шибку із вікна під'їзду на 5-му поверсі. За життя постраждалої зараз борються лікарі, а от мешканці будинку, біля якого все сталося, нарікають не так на погоду, як на комунальників. Хто винен насправді, з'ясувала Олена Бринза. На вході в під'їзд цієї 5-поверхівки у спальному районі Кропивницького уламки скла та сліди крові. Жінка зранку вийшла вигуляти собаку і раптом їй на голову впало скло. Через різкий порив вітру шибка вилетіла з віконної рами на 5-му поверсі. Вона застонала. Вона такий більше, як був, як вам сказати, розговор, як собака воїть. Ну, видно, просто, що у неї шок був. Зараз жінка в Кіровоградській обласній лікарні з травмою голови. Ми забрали її з операційної, де їй було виконано оперативне втручання в зв'язку з важкою відкритою черепно-мозковою травмою. На даний час стан її тяжкий. Мамі пробило голову, зараз вона на операції була. В общем, операція закінчилась, але ще нічого не закінчилось. Там, ну, боротьба, як говориться, за життя йде. Родичі потерпілої звинувачують ЖЕО, на балансі якого перебуває будинок. Комунальники в тому, що трапилося з жінкою, своєї вини не вбачають. Зараз наші майстри, столяри, зробили заміри, будуть вирізати скло і будуть склити це скло, бо там яким чином, чи це від вітру, чи від старості, не зрозуміло. Зі скаргами на аварійне вікно до комунальників не раз зверталися мешканці будинку. Вони показують такі самі вікна в цьому та сусідніх під'їздах. Кажуть, їх ніхто не лагодить. Нету денег. Один ответ на все вопросы. У нас і дом не тільки окна, у нас же арматура, отвалюються куски дома, бетон. Все розрушується. Дом старий, йому вже 55 лет. Ремонт капітальний був один раз. В 88-му году. І все. А то все ми робимо за свої гроші. А куди ми платимо гроші, ми не знаємо. Родичі потерпілої вже написали звернення в поліцію та мають намір судитися з комунальниками. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Бойовики на Донбасі активізувалися. Наші військові кажуть, що про тишу не йдеться взагалі. Сьогодні супротивник бив по українських позиціях із мінометів великих калібрів, а також із гранатометів і стрілецької зброї. Армійцям дедалі частіше доводиться відкривати вогонь у відповідь. Більше розкаже Геннадій Вівденко. Півгодинний безперервний обстріл із важких гранатометів і мінометів. Бійці розповідають про обставини нещодавньої вогневої атаки противника по українській позиції. Було пару днів назад дуже гаряче. Противник відкрив вогонь із блокпоста. Вони відкрили вогонь з СПГ, недольотом та й перельоти були. На сусідній позиції серед піхотинців були й поранені. Проте військові кажуть, вогню намагаються не відкривати, щоб не порушити перемир'я. Ні, ми не відкривали, нам заборонили. Вони нас провоцирували, хотіли, щоб ми відкрили вогонь, але ми на провокацію не подались. Вони знаходяться в населеному пункті, вони там живуть в хатах, і вони оттуда, ну, з населеного пункту вони працювали в нашому напрямку. Війна досталась нашому квадрату на лінії нашої. Ну, йде тут как бы тяжеліє. Ти не знаєш, чого чекати, откуда чекати. І наблюдаєш, стараєшся зрозуміти, що воно буде. Щодня над цими українськими траншеями літають ворожі безпілотники. За добу тут нараховують до півдесятка вильотів. Дрони нерідко скидають на наші позиції заборонені протипіхотні міни ПОМ-2. 6 лютого від такої загинули двоє вояків, третій був поранений. Українські бійці в окопах кажуть про збільшення кількості провокацій ворога. Да, вони, ну, чаще нас провоцирують своїми одинокими пострілами, там АГС працює, снайпер працює. Від початку року від ворожих обстрілів та підриву на мінах загинуло вже 7 українських військовослужбовців. Прильоти лягли спереді, ну, недольот. Геннадій Вівденко, подробиці, телеканал «Інтер».
Бійця, який вижив після вибуху міни, скинутої з безпілотника, зараз рятують у Дніпрі. 25-річного бійця із передової доправили санавіацію у лікарню імені Мечникова. У нього обпечене обличчя, переломи кісток, черепа, множинні, осколкові поранення голови і шиї. Він оперований, роздренований, пневмоторакс, видалені відламки, але, на жаль, він зостається дуже в тяжкому стані на апараті ШВЛ. Зараз, в медичній седації. І ми все робимо, щоб спасти йому життя. Дистанційка для голови Конституційного суду. Олександр Тупицький відсторонений від посади на 2 місяці і далі працює вдома. Про це повідомляють у прес-службі установи. Адже суддю, за його словами, фізично не допускають на робоче місце, навіть щоб забрати необхідну для оформлення документів печатку. Як від цього можуть постраждати інші співробітники суду, розкаже Лариса Зубенко. Багатомільйонні борги за комірне та затримки зарплат для майже 300 співробітників. Про такі наслідки відсторонення Олександра Тупицького звітують у Конституційному суді. Людина, яка не має доступу до сейфу, а сейф знаходиться в кабінеті, він має скористатись печаткою. У суду є, крім 18 суддів, ще апарат. Зветься він секретаріатом Конституційного суду. Працюють 280 працівників в секретаріаті. Потрібна печатка. Для чого? Для того, щоб сплатити кошти, платежі, які надходять через казначейство. Рішення про відсторонення Тупицького наприкінці грудня прийняв президент. На вимушені канікули голову КСУ відправив на 2 місяці. Своє рішення пояснив. Такий крок потрібен, аби вирішити конституційну кризу. Ми повинні не допустити ані того, щоб цю проблему почне вирішувати вулиця на свій розсуд, ані того, що це або якесь інше рішення Конституційного суду буде використано ворогами України для дискредитації нашої країни за кордоном. Все через скасування Конституційним судом обов'язкового е-декларування для чиновників. Тоді під стінами інституції протестувальники вимагали від суддів відмовитися від такого рішення. Згодом деякі норми антикорупційного законодавства парламент та Кабмін відновили. А от рішення Офісу президента щодо відсторонення Тупицького у Венеційській комісії не підтримують, зазначають у КСУ. Ми отримали висновки Венеціанської комісії. Вони сказали, спочатку внесіть зміни до закону, а потім вибори суддів. Оцей висновок направив Венеціанську комісію для того, щоб переконати їх, що ми дуже уважно дивимося на всі документи, які надходять до Конституційного суду. За кілька тижнів термін відсторонення спливає, а от процес поновлення Тупицького на посаді може затягнутися. Адже така практика тимчасового позбавлення посади голови КСУ в Україні вперше. Невідомо також, хто буде виконувати обов'язки голови Конституційного суду весь цей час. А отже, інституція може лишитися без керівника, працівники без зарплатні, а комунальники без оплат за комірне ще на невизначений термін. Лариса Зубенко, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал Інтер. Перевірять всіх. У США заявляють, що активізують збір даних про екстремістів, щоб запобігти новим атакам. Чого саме побоюються, розповість Дмитро Анопченко. Новий очільник Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Олехандро Майоркас, перший в історії латинос і перший іммігрант, який обійняв цю посаду, складав присягу незадовго після спроби штурму Капітолію, яку Америка довго ще не забуде. Тепер його відомство підрахувало, що безлади обійшлись країні у півмільярда доларів. Тільки переведення до Вашингтону Нацгвардії і утримання бійців у столиці, частину з них і досі не відкликали, коштувало понад 400 мільйонів. Сам чиновник тепер головним завданням вважає збір даних про екстремістів, мовляв, щоб такого не повторилося. Зобов'язуюсь подвоїти наші зусилля в боротьбі з ненавистю і з найбільшою загрозою для Америки – внутрішнім тероризмом. За Майоркаса, Міністерство внутрішньої безпеки, як він заявляє, діятиме на випередження, тобто активніше збиратиме інформацію. І експерти пояснюють, що це для нас з вами означає. Треба бути максимально обережними і коректними у своїх висловлюваннях у соцмережах. Адже внутрішня безпека США відтепер цілодобово та оперативно моніторитиме і
Фейсбук, і Твіттер, і форуми, і закриті та відкриті групи для онлайн-дискусій. І якщо англійською їм простіше відрізнити – це занепокоєння, критика чи загроза, то коли комп'ютер перекладатиме дописи з інших мов, зокрема з української, сенс все одно трішки змінюється, і це може вдарити по тих, хто це пише. Випадки вже були, коли через безневинні з погляду авторів дописи у соцмережах людей потім приймали на кордоні і вели на допит. Просто тому, що зміст не до кінця зрозуміли. І це виклик для спецслужб. Майоркас теж про це каже. Ми повинні визначити, де просто мова ненависті, а де готують якісь дії, яким ми зобов'язані запобігти, щоб діяти на випередження. Зупинити цих людей – наше головне завдання. Раніше це відстежували комп'ютерні системи, оснащені штучним інтелектом, аналізуючи ключові слова і контекст повідомлень, і тільки у виняткових випадках давали сигнал тривоги людині. А тепер так дуже не покладатимуться на машини, залучать більше співробітників, розширять штат і обіцяють моніторити все, що можливо. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». До 26 зросла кількість загиблих унаслідок сходження льодовика у Гімалаях. Ще понад 200 місцевих вважають зниклими безвісти. Сталося це напередодні. Рятувальники досі працюють серед руїн знесеної греблі, знайшли живих людей. Водночас близько 20 робітників опинилися відрізаними від світу у технологічному тунелі. Величезні льодові маси спричинили повені та лавину. Зруйновано 5 мостів і гідроелектростанцію. Затоплені цілі села. Людей вивозять до тимчасових притулків. У постраждалому штаті оголосили про загрозу нових повеней. Я дивився в усі біч, вниз і вгору. Нічого не було видно, тільки чути гуркіт. А за кілька хвилин, наче сцена з фільму, я такого ніколи не бачив. 50 чи 100 людей просто бігли, намагаючись рятуватись, але марно. Їх усіх знесла вода. Це просто жах. Піщані війни на Харківщині. Там селяни повстали проти вантажних автомобілів, які їздять повз їхні оселі і возять пісок із кар'єру. Місцеві кажуть, що від ваговозів стоїть страшенна курява, а дороги руйнуються. Чи можна вирішити цей конфлікт, дізнавалася Світлана Шекера. Близько 20 селян із-під Харкова приїхали до обласного департаменту екології з плакатами. Привезли заяви проти відкриття нового кар'єру з видобутку піску. Так как сейчас карантин, возможно, общественных слушаний не будет, потому что люди не смогут собраться і висказати своє мнення за або проти добичі піска. Люди не хочуть нового кар'єру, бо поруч уже працює один. Щодня повз будинки проїжджає до 200 важковиків із піском. Вони здіймають куряву і руйнують дороги. 2 роки ми вже живемо під гуркіт 4-осних КАМАЗів вагою 50 тонн кожний. І з таким бішеним інтервалом, який йде в нас по нашим дорогам, вони несуться через міст. Міст витримує у нас 24 тони. А уявіть собі, що по нашому мосту йдуть зразу 3 машини. Якщо ми залишимося без моста, ми не зможемо. У нас всі працюють в місті. Люди написали сотню звернень і позивалися до суду. Той зобов'язав райадміністрацію розробити схему руху. Та нічого не змінилося. 2 тижні тому люди перекрили дорогу і заблокували рух вантажівок. Цим повністю паралізували роботу кар'єру. Минулої п'ятниці родині активістів закинули у вікно гранату і спалили 2 машини біля двору. Бросали в окно, но из-за того, что хорошие стеклопакеты, они разбили только ближнюю часть, а граната отскочила и в водостоке разбила, взорвалась. Я это повязываю с нашей активной гражданской позицией по противодействию транспортировке песка в нашому селі. Сільський голова каже, думають, як зробити об'їзну дорогу. Втім, коли це відбудеться, невідомо. Ми ж не построїмо спеціальну дорогу для цього. Це кар'єр, вони самі виступають ініціаторами цього, зробити временно. Тобто, вони, коли ізначально відкривалися, вони говорили, вони будуть вивозити польовими дорогами пісок. Не через дороги общого пользования. Директор кар'єру каже, усі дозволи на видобуток піску є, а через блокування роботи підприємство щодня втрачає до 180 тисяч гривень. А це, зокрема, і несплачені податки, і рента. Хтось хоче, щоб офіційні кар'єри, які працюють і платять податки, зникли.
Ви ж, мабуть, знаєте, що на території Харківської області багато кар'єрів, їх більше 20. Із них працює десь 4-5 офіційно, які сплачують ренту, які відшкодування, а всі інші, ну, працюють нелегально, під кришою когось. На підприємстві висловлюють готовність будувати окрему дорогу для вантажівок, але спільно з громадою. Ми підприємством, ми ж не можемо самі робити дороги. Ми готові співпрацювати, готові надавати кошти. Дорога ж не робиться за один день. Вам треба ще правову основу цієї дороги зробити. Крізь землі розпайовані. Як далі співіснувати селянам і підприємцям, незрозуміло. Довго простоювати кар'єр не може, тож скоро селом знову поїдуть вантажівки. І їх знову вийдуть блокувати. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», Харківська область. Переможне світло українське місто Дніпро вибороло першість у міжнародному конкурсі світлового дизайну. За кубок змагалися, зокрема, учасники з Китаю, Норвегії, Росії, та перемогли саме українські дизайнери. Чому та на якому бульварі вже можна побачити результати їхньої роботи? Про це далі. Бульвар по вулиці Короленка – це найяскравіша пішохідна зона центру Дніпра. Із настанням сутінок тут засвітлюються сотні ліхтарів. Враження, мов потрапляєш у казку. Тут взагалі прекрасно. Прям душою віддихаєш, мурашки бігають по спині. Удовольствие неймовірне. Так що я з дітьми сюди, з внуками, хожу з удовольствием. Каустичні хвилі, тематичні проєкції, крафтові світильники та інтерактивний медіаекран. Усе це втілено на бульварі Короленка. Унікальний такий екран, на якому кожної хвилини міняється вид творчества. І кожен прохожий, кожен посетитель бульвара може створити картину. Минута проходит, появляется возможность создать скульптуру движениями рук, создать, что там у нас, музыку, фрізлайт і танцевальні якісь елементи. Лампи у двометрових металевих панелях підсвічують орнаменти, що нагадують візерунки на вишиванках. Спеціальні багатофункціональні світильники, за допомогою яких на асфальт проєктують зображення у вигляді музичних нот, мікрофонів чи палітри художника. Ізначально йшла річ про те, що ми повинні отримати середу дуже специфічну з точки зору світового дизайну, оскільки ми розуміємо, що бульвар починає активно працювати саме в вечірнє час і хотіла створити особливу вечірню, нічну атмосферу цього пространства, яка б провоцировала к творчим активностям. Архітектурне освітлення бульвару Короленка стало найкращим на міжнародному конкурсі Lead Design Awards, мета якого – відкрити талановитих світлодизайнерів і промислових дизайнерів освітлювального обладнання з різних країн. Цього року на конкурс було виставлено 350 проєктів із 43 країн. Дніпро визнано найкращим у архітектурному освітленні. Сьогодні к нам приїхав ось цей кубок із Лос-Анджелеса. Це перше місце среди городского освещения вообще в мире. Мы очень горды тем, что на этом профессиональном конкурсе наша команда дизайнеров, проектировщиков, команда наших архитекторов заняла первое место. И большое спасибо всем участникам этого проекта, всех, кто его задумывал, кто его реализовывал. Это действительно была профессиональная работа. Ее оценили по достоинству не только наши земляки, но и профессиональное жюри в Лос-Анджелесе. Перемога у міжнародному конкурсі – це лише початок, кажуть у міськраді Дніпра. У місті втілюватимуть ще більше інноваційних технологій, які і надалі підкорятимуть світ. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Один на човні через Атлантичний океан. 70-річний британець Френк Ротвелл встановив світовий рекорд. Його подорож розпочалася на Канарських островах торік, 12 грудня. І вже за 56 днів він дістався фінішного пункту острова Антигуа у Карибському басейні. За цей час Ротвеллу вдалося зібрати майже 650 тисяч фунтів стерлінгів. Їх чоловік віддасть на дослідження хвороби Альцгеймера у пам'ять про свого зяті, який помер від цієї недуги. Тренування та підготовка до подорожі тривали півтора року. Це всі новини на сьогодні. Гарних снів. Побачимось завтра.